Aissano, ya footballiste Dynamo Kiev. Динамо Киев – це дуже великий клуб. Динамо Київ – це великий клуб. Коли в розмові з президентом я дізнався про плани та амбіції, які команда ставить перед собою, одразу ж дав згоду на перехід. Коли я виступав у Росію за дубль крилля Совєтів, я помітно прогресував у своїй грі. Тепер тут, у Динамо, я горю бажанням показати все, що я вмію, і потрапити в першу команду. За роки свого існування Динамо Київ стала дуже великим клубом. Багаторазовий чемпіон України та учасник турніру Ліги чемпіонів. Я думаю, що мені все вдасться, і я зможу показати, на що я здатний, щоб з Божою поміччю потрапити в основний склад. Я прийшов у київське Динамо, щоб поліпшити свою гру. Втім, майбутнє покаже. Головне, що у мене є бажання і амбіції це зробити. І ще, завоювати з Динамо нові титули і трофеї. Я виступав за юнацькі склади у Кодіуарі, і мною цікавилися такі клуби, як Ліверпуль, Монако, Бастя і ще пару колективів з Європи. Але президент відправив мене у Росію, щоб я там набрався досвіду і додав у своїй грі. Для мене це великий виклик, випробування. Я ніколи не грав у Лізі чемпіонів. А тут мені з часом може представитися така можливість довести своє вміння і грати проти великих грандів.